Dat is eigenlijk hier wordt het tijd om te zien. Komen, wat is op u? Laat ik zien aan. Dat is voor dit comité. Linie 2, conform de toegevoegde Daar, Silom. За виключення 58-ї статті, поправкою було включено з Верховної Верховної Ради України начальника Олександр Іванович і техніко-юридичним правилом. Прошу голосувати, прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Партія «Рацист» А, поправку до другого читання та в цілому. Прошу підтримати. Голосуємо. Thank you.